На цьому складі в ефіопській Адамі тисячі мішків з українською пшеницею. Цьогорічним врожаєм наша країна поділилася з міжнародною продовольчою програмою, що допомагає подолати голод у найбідніших країнах Африки та Азії. Як розподіляють допомогу, інспектують європейські міністри. Вони констатують, повномасштабне російське вторгнення в Україну тільки погіршило і без того непросту ситуацію з харчами в регіоні. Ми зупинилися перед крупами, наданими Україною і привезеними сюди. Україна не несе відповідальності за війну, як і Ефіопія. Але багато країн страждають від впливу російської агресії проти України. Попри те, що ми також не несемо відповідальності за цю війну, хочемо впоратися з деякими негативними її наслідками. На цьому складі видно, що абстрактний вираз «продовольча допомога» означає в конкретиці. І ми бачимо, наскільки вона нагальна. Адже в Ефіопії шоста частина населення, тобто понад 20 мільйонів людей, залежать від продовольчої допомоги. Від початку дії зернової ініціативи, за повідомленням українського уряду, Чорним морем з наших портів уже відправлено 20 мільйонів тонн збіжжя. Та це все одно менше, ніж до Великої війни. Разом з тим, з даними ООН, завдяки розблокуванню українського агроекспорту вдалося стабілізувати шалені стрибки цін на харчі, з якими світ стикнувся навесні. Обсяги, про які ми говорили, є дуже значними для ринку, для споживання. Продовольство, яке виходить із Чорноморської зернової ініціативи, йде до країн, що розвиваються, до найменш розвинених країн. Та попри все, Росія намагається зірвати зернову угоду, стверджують в українських міністерствах закордонних справ та інфраструктури. В оприлюдненій напередодні спільній заяві йдеться про те, що російські представники умисне затягують перевірку суден, що везуть продовольство з українських портів. У наслідок у Босфорі утворилася черга із понад 140 кораблів, які очікують дозволу на прохід понад місяць. Деструктивна політика Росії призвела до системного зниження вантажообігу в рамках Чорноморської зернової ініціативи. Лише за останні три місяці світ недоотримав 10 мільйонів тонн українського продовольства, і ця негативна тенденція набирає обертів. З огляду на це, Україна закликала міжнародну спільноту, зокрема ООН та Туреччину, як гарантів Чорноморської зернової ініціативи, вимагати від РФ негайного припинення штучних затримок у роботі зернового коридору. В ООН визнають складні ситуації та сподіваються, що дія 4-місячної угоди, продовженої у листопаді, буде пролонгована і далі. Зараз ми перебуваємо на дещо складнішій території, але факт є фактом, і я думаю, що це буде вирішальним і переконливим. Глобальний південь і міжнародна продовольча безпека потребують продовження цієї операції. Нам не потрібно, щоб вона зупинилася всередині березня, і я сподіваюся і вірю, що угоду буде пролонговано. Угоду про розблокування українських портів Росія підписала у липні за підтримки та посередництва ООН і Туреччини. І відтоді у Москві не приховували свого роздратування та всіляко намагалися її очорнити і зірвати. Українська зділка худо-бідно виконується, хоча в самі бідні країни йде гораздо менше 10%. Торік наприкінці жовтня Москва і взагалі погрожувала виходом з цієї ініціативи. При цьому Туреччина заявила, що продовжить експорт українського збіжжя незалежно від позиції Росії. Це змусило Кремль передумати і залишити договір у силі. Попри такий спротив росіян, українська сторона розраховує не тільки продовжити угоду, а й розширити список експортованих товарів, а також розблокувати порти Миколаївщини. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».